Перший професійний театр «Тернопільські театральні вечори» ще у 1915 році заснував Лесь Курбас. Згодом цю традицію відновив художній керівник Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка Михайло Форгель. Цього року тернопільські театральні вечори «Дебют» – 10-ті ювілейні, присвячені 125-й річниці з дня народження та 75-й річниці з дня трагічної загибелі Леся Курбаса. Тернопільські театральні вечори «Дебют» – це єдиний в Україні фестиваль, де можна познайомитись з молодими режисерами та акторами, кажуть організатори. Те, що тернопільські театральні вечори мають свою нішу, своє обличчя і зарекомендували себе уже настільки гарно, що стали майданчиком стартовим для багатьох режисерів, про що вже говорили. Це свідчить про коефіцієнт корисної дії цього фестивалю. Хочеться, щоб цей фестиваль для молодої режисури, для тих молодих режисерів став визначальним в їхній професії. Чому? Для того, щоб до нас приїздили театри з Європи, так само молоді, щоб ми тримали руку на пульсі, тому що вистава робиться один раз. Да? Завтра вона вже буде інакшою, тому що людина зіграє її завтра інакше. Для того, щоб молодий режисер побачив свого колегу, послухав старших викладачів, які вчать його. Режисер, каже Василь Неволов, має бути і організатором, і постановником, і педагогом. Саме на ці критерії звертало увагу журі тернопільських театральних вечорів «Дебют», визначаючи переможців. Режисерів, каже голова журі Федір Стригун, наразі випускають чимало, проте мало індивідуальностей. Вони не хочуть присвятити своє життя. Вони б хотіли ставити десь вистави, вільними художниками бути, і щоб їх цінили, оцінювали. Але театральну справу вони не беруть на свої плечі. Це знову ж таки не Курбас, який, так сказати, підставив свою голову, підставив своє життя, віддав все, що мав. Попри фінансові труднощі, бо про те, чи будуть ювілейні 10-ті театральні вечори «Дебют», не знали навіть розпочавши театральний сезон, фестиваль таки відбувся. Завершив його Львівський національний академічний драматичний театр імені Марії Зеньковецької виставою «Поліанна». В основі сюжету – життя сироти, дівчинки Поліани, яка у всьому бачить позитив та живе своєю грою у радість. Добротою, щирістю, чистотою думок та дій вона змінила життя всього міста, навчивши багатьох людей простого шляху до щастя – завжди радіти. Журі визначили переможців у кількох номінаціях, проте одну з головних номінацій за режисуру так і не присудило. Диплом за режисуру першого ступеня не отримав жоден з учасників фестивалю. Цього року на фестивалі започаткували нову номінацію «Мистецька надія». А на наступні тернопільські театральні вечори «Дебют», крім нових номінацій, чекатимуть інші організаційні зміни. Я особисто буду стояти на тій позиції разом із колегами з театру про те, що без попереднього перегляду вистав молодих режисерів, робити запрошення і так далі, ми будемо намагатися від цього відійти. Тобто має бути попередній перегляд, виїзд на місце, подивитися роботу того чи іншого режисера. Потрібно буде створити фестивальний центр в нас, при театрі, який буде дійсно займатися відслідковуванням найцікавіших робіт молодих режисерів. Для цього потрібно не тільки ентузіазм тих, хто от тут прагне, ходить, шукає, вимолює, вициганює, випрошує. Так. Я думаю, що ми поставили дуже добре питання в цьому році. Не буде коштів, не буде фестивалю. Тернопільські театральні вечори «Дебют» – знаковий фестиваль, доки житиме театр, каже Федір Стригун. Доти й відбуватимуться тернопільські театральні вечори «Дебют», бо дуже потрібні молодим режисерам.